якщо ви бодай трохи цікавилися анархізмом, то знаєте, що знайти просто анархіста дуже-дуже складно. Майже, напевне, вам зустрінеться анархосиндикаліст, анархокапіталіст або ж анархокомуніст. І це лише верхівка айсберга, адже течій анархізму існує справді багато. А от їхнього лаконічного пояснення в одному джерелі – ніт. А ще ви так багато писали нам в коментарях про зацікавленість анархією, що ми не могли пройти мимо і не задовольнити ваш запит. Саме тому у новому відео ми поговоримо про різноманіття течій анархізму, аби ви навіть серед ночі могли пояснити різницю між анархопримітивізмом і веган-анархізмом. Так, наша мета – описати усі види анархізму, від найбільш відомих до тих, чиє існування наука поки не довела. Ми вирішили, що це найцікавіший спосіб розповісти про ідеологію, яка ставить свободу понад усе. Але перш ніж перейти до лабіринту анархізму, треба зрозуміти, що об'єднує усі ці напрями. Тож, вперед до визначення головних засад анархізму, не політичні. Про кожен політичний рух та ідеологію існує багато стереотипів та упереджень. Але анархізм, здається, потерпає від них найбільше. Адже що таке анархія у повсякденному розумінні? Безлад, хаос і повна сваволя. Відповідно, анархісти – це ті, хто прагне знищити усе навколо себе. Звучить ніби логічно, але ні. Насправді анархісти є найбільшими ворогами анархії, якщо розуміти під нею повну відсутність порядку. Ба більше, анархізм очікує від людей дуже високого рівня самовладання, свідомості та відповідальності, без яких не обійтися, якщо ви маєте намір жити без держави. А саме це є чи не найголовнішою метою практично усіх анархістів. Що таке держава? Це політичний інститут, що володіє верховною владою на певній території та має виняткове право на застосування насильства. Принаймні, це її головні ознаки, без яких вона не може існувати. А поява різних, скажімо, приватних армій всередині Шайгу! Герасимов! Підриває цю монополію. Так, назад до анархістів. Зазвичай існування держави виправдовують тим, що саме із базового порядку, який вона дає, і виникає свобода. Тобто держава зупиняє ту саму війну всіх проти всіх Томаса Гоббса, і ми можемо з полегшенням займатися своїми справами. Але анархізм пропонує геть іншу тезу. На його переконання, найкращий порядок може з'явитися лише зі свободи. Як пише Ансельм Бельжарі у першому маніфесті анархізму, анархія – це порядок, а держава – громадянська війна. Так, для анархізму будь-яка держава – це репресивний орган, що пригнічує особисту і групову свободу, а також закріплює штучну нерівність. Але більшість із нас, живучи в парадигмі існування держави як норми, з острахом подумає, що без неї, хоч би якою поганою та не була, ми всі б опинилися у фільмі «Чистка», також відомому як «Судна ніч». Бо хто стримуватиме усю ту агресію та жорстокість, які люди проявляють навіть за наявності покарання від органів влади? На це в анархізму є відомий аргумент Ніколаса Волтера. Чимало хто каже, що держава потрібна, адже деяким людям не можна довірити керувати собою. Але анархісти стверджують, що це держава погана, адже жодній людині не можна довірити керувати кимось іншим. Утім, анархісти виступають не лише проти держави, а й проти інших інститутів та органів примусу та контролю, адже вони марнують потенціал людської свободи. Анархісти критикують класичну освіту, інститут шлюбу, ідею в'язниці та психлікарні, а також централізовану церкву. Інакше кажучи, вони виступають проти усіх нав'язаних норм. Крім того, анархізм не сприймає ідеї демократії, адже здебільшого йдеться про представницьку демократію, коли люди раз на декілька років обирають представників, що від їхнього імені здійснюють владу. З погляду анархізму це є добровільною відмовою від власної суб'єктності, а не влада народу. І хоч вільні держави не такі погані, як авторитарні, вони однаково підлягають ліквідації.
Але яким буде суспільство без верховної влади? Як пройти до нього і на яких цінностях його будувати? Яка економіка пануватиме в ньому? На ці питання існує дуже багато відповідей. І саме це пояснює різноманіття течій анархізму. І почнемо ми з початків, з перших анархістів. Коли з'явився анархізм? До перших анархістів інколи зараховують і китайських даоїстів, і античних стоїків. А спроби побудувати анархічні спільноти шукають по всій історії. Наприклад, серед християнських общин часів реформації. Втім, у цих випадках йдеться скоріше про джерела натхнення справжніх анархістів, таких як, наприклад, ось цей пан. Вільяма Годвіна вважають одним із засновників філософського анархізму. Утім, тривалий час він лишався в тіні відоміших авторів. Зокрема, своєї дружини Мері Волстонкрафт, однією із засновниць фемінізму, та своєї доньки Мері Шелі, авторки того самого Франкенштейну. Ба більше, Годвін і анархістом себе не називав, адже в ті часи так один одного обзивали політичні опоненти. Знову ці анархісти розгойдують човен! Але саме дослідження політичної справедливості Годвіна стали однією з перших анархічних програм. Годвін завзято критикує державу. Ми не маємо забувати, що уряд – це зло, узурпація власних думок і особистого сумління людини. Але його погляди недарма називають філософським анархізмом, адже далі він пише, що наразі держава – це необхідне зло. Тому позбуватися її треба дуже обережно і поступово, шляхом освіти і розвитку. Годвіна, як і багатьох сучасників, лякала жорстокість Французької революції, під час якої він видав свої твори. Але відтоді до філософського анархізму зараховують багатьох відомих людей – від Махатми Ганді до Джона Толкіна. А от першою людиною, яка з гордістю називала себе анархістом, був П'єр-Жозеф Прудон. Саме йому належить відома фраза «власність – це крадіжка». Прудон має на увазі власність, яку людина здобула не завдяки своїй праці. Він критикує капіталізм, який бачив навколо себе. Коли робітники створювали продукцію, з якої отримували мінімальний зиск, а капіталіст ніби як викрадав плоди їхньої праці. Водночас він не виступав за ліквідацію власності. Друга відома цитата Прудона – «власність – це свобода», але та, що здобута без експлуатації. Тому Прудон пропонує своє бачення капіталізму, в якому незалежні виробники обмінювалися б продуктами своєї праці та кредитами за допомогою Народного банку. Такий собі капіталізм малих виробників. До речі, назву своїх ідей «мютюалізм» Прудон запозичив у французьких утопістів, які намагалися втілити цю ідею раніше. Ідеї Прудона могли нагадати вам соціалістів та комуністів. І це не дивно, враховуючи тісний розвиток анархізму з іншими лівими течіями у 19 столітті. Утім, цей зв'язок стосується лише лівих течій анархізму, які узагальнюють під назвою соціальний анархізм. На противагу існує правий вектор анархізму – індивідуалістичний анархізм. Так, знову праві та ліві. І праві, і ліві анархісти однаково виступають за свободу та рівність. Але для правих йдеться про індивідуальну свободу та рівність, натомість для лівих свобода та рівність може втілитися лише у спільноті – невеликій, але соціальній групі. І, мабуть, очікувано, ліві гірше ставляться до приватної власності і капіталізму. Почнемо ми з лівих анархістів. Анархокомуністи виступають за спільні засоби та результати виробництва. Те саме знайоме від кожного по здібностям, кожному за потребою. Вони навіть брали участь у першому інтернаціоналі, але розсварилися там з марксистами. Головною причиною розбрату стало несприйняття анархокомуністами ідеї диктатури пролетаріату. Нащо міняти шило на мотовило? А також державної власності. Яка взагалі держава, камон? Ключовими теоретиками анархокомунізму вважаються італійці Карло Каф'єро та Ейріко Малатеста, а також Пьотр Кропоткін, російський геолог і публіцист. І тут потрібно зробити невеликий відступ. Нам не хотілося б зайвий раз згадувати росіян, але так склалося, що анархізм чи не єдина політична течія, на розвиток якої вплинули росіяни, і ми не можемо оминути їх.
Анархокомуністом номінально був і найвідоміший український анархіст Нестор Махно. Його вільна територія стала унікальним досвідом побудови нового суспільства. Іншою відомою спробою практичного втілення анархокомунізму стали комуни анархістів у Каталонії під час громадянської війни в Іспанії. Але ви всі знаєте, хто зрештою вийшов там переможцем. Більше про це можете почитати у книжці Джорджа Орвела «Данина Каталонії», де він описує свій особистий досвід. А якщо залишите свій коментар, то, можливо, саме ви можете стати володарем сертифікату від книгарні «Сенс». Анархоколективісти погоджуються з анархокомуністами у більшості питань, зокрема у тому, що засоби виробництва мають бути спільними. Проте результати виробництва, на їхніх погляд, мають бути не спільними, а особистими. Інакше кажучи, від кожного по здібностям, але кожному за його внеском. Анархоколективізм був популярний у 19 столітті, але пізніше програв анархокомунізму. Найвідомішими анархоколективістами були Джеймс Гільйом та Міхаїл Бакунін. Останнього часом називають одним із найвпливовіших теоретиків анархізму, попри те, що він лишався націоналістом, панславістом, а також антисемітом. До речі, більше про ксенофобію ви можете дізнатися в одному з наших попередніх відео, у якому ми розповідаємо про злих шимпанзе, протоколи сіонських мудреців та псевдонаукові праці про те, що німці смердять гірше за французів. І це лише початок. Якщо попередні види анархізму пропонували об'єднання людей переважно по територіальному принципу, то анархосиндикалізм пропонує професійне об'єднання людей, тобто профспілок. У кожній галузі повинна бути своя робоча федерація, а стосунки між різними галузями має вирішувати координаційна рада. Анархосиндикалізм став важливою частиною робітничого руху на початку минулого століття, але й досі існує у вигляді Міжнародної асоціації робітників, яка об'єднує ініціативи анархосиндикалістів з усього світу. А от чорний кіт, якого можна часто побачити на символіці синдикалістів, символізує саботаж, поширений метод їхньої боротьби. Ми вже знаємо, що в анархічному суспільстві не буде насильства та примусу, принаймні в теорії. Але як прийти до цього суспільного ладу? Анархопацифісти виступають за уникнення насильства, а найкращою формою спротиву у державі вважають громадську непокору. Власне, саме так називається відома праця американського філософа Генрі Девіда Торо, яку він написав після того, як провів ніч у в'язниці за несплату виборчого податку. Сам Торо не був анархістом, але мав цілком анархічне гасло. Найкращим урядом є той, що найменше врядує. Протилежною формою боротьби є повстанський анархізм, який виступає за пропаганду дією та використання терористичних актів для досягнення бажаних цілей. Найвідомішими представниками руху стали італійські анархісти, які наприкінці 19 століття вбили французького президента, іспанського главу уряду, австрійську імператрицю та італійського короля. Чим створили репутацію анархістів як небезпечних злочинців? Та не всі анархопацифісти чи повстанські анархісти належали до лівого анархізму. Саме час розглянути течії правого анархізму. Лівий анархізм зосереджується на звільненні спільнот від державного примусу та вад капіталізму. Правий натомість вважає, що важливішим є свобода від обмежень, які суспільна мораль та закони накладають на самого індивіда. Тобто ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Одним із перших до такого висновку підійшов німецький філософ Макс Штірнер, який у своїй праці «Єдиний та його власність» возвеличує егоїзм. Так, рису, яку в нашому суспільстві заведено вважати не дуже гарною, Штірнер називає єдиною чеснотою. Звідси і назва його ідей – анархоегоїзм. Кожен індивід повинен виступати з позиції власної користі, а з іншими об'єднуватися лише за потреби у такий собі союз егоїстів. І, звісно, Штірнер рішуче виступає за приватну власність.
А от державу можна і стерпіти, якщо вона не лізе у твої справи. Звісно, ідеї Штірнера цим не обмежуються. І хоч за життя він був маловідомим, зараз його вважають провісником нігілізму. На початку 20-го століття молоді французи начиталися Макса Штірнера та вирішили, що найкращим втіленням його ідей буде злочинна діяльність. Але не з метою зміни суспільного ладу чи вбивства відомих політиків, а тому, що хочеться і може це. Відомим представником ілегалізму стала так звана банда Боно, яка ганяла французькими вулицями, точнісінько, мов герої механічного апельсину, чим знову-таки посприяла негативному образу всіх анархістів. Будемо раді вашим думкам в коментарях на тему. Чим ілегалізм відрізняється від звичайної злочинності, крім пафосної назви? Пам'ятаєте слова Прудона про те, що власність – це крадіжка? Що ж, анархокапіталісти погоджуються з нею, тільки якщо йдеться про державну чи колективну власність, адже вона порушує рівновагу вільного ринку та спонтанного порядку на ньому. Досі ми говорили про анархістів, які завзято критикували капіталізм або ставилися до нього прохолодно. Натомість анархокапіталісти вважають ринкову систему природною та найкращою для людини. Адже коли кожна людина прагнутиме збільшити свій прибуток, вона сприятиме загальному благу всього людства. Анархокапіталізм, скорочено АНКАП, дуже нагадує лібертаріанство. Різниця в тому, що лібертаріанство лишає за державою наглядові та безпекові функції, тоді як АНКАП навіть їх передає приватним підрядникам. Приватні охоронні фірми та суди, що конкурують один з одним. Суть анархокапіталізму гарно передає цитата Мюррея Ротбарда. Ми віримо, що капіталізм – це найповніший прояв анархізму, а анархізм – найповніший прояв капіталізму. Вони не лише сумісні, але й досягнути одного без іншого неможливо. Справжній анархізм – це капіталізм. Справжній капіталізм – це анархізм. Дуже близько до АНКАПу стоїть агоризм, центральним поняттям якого є агора – вільний ринок із добровільним обміном. Так само, як і в АНКАПі, в агорі передбачені незалежні судові фірми та арбітражі. А як щодо держави? Семуель Едвард Конкін III, засновник агоризму, пропонує креативне рішення, яке і стало головною ознакою цієї течії. Ігнорувати державу та підривати її діяльність за допомогою сірого та чорного ринку послуг, товарів і праці. Так що наступного разу, отримуючи зарплату в конверті, знайте, ви стали на крок ближчими до агори. Моральність такої поведінки ви можете оцінити самостійно, головне не казати цьому пану. Ми вже розібрали класичні напрями анархізму, але, звісно, анархізм ними не обмежується, адже багато течій надихалося не лише економічними питаннями. Наприклад, еко або ж зелений анархізм, прихильники якого вважають, що саме анархічний устрій зможе розв'язати нагальні проблеми довкілля. Класичний зелений анархізм пов'язаний з постаттю Мюррея Букчина, чия теорія називається «соціальна екологія». Згідно з нею, соціальний та політичний устрій суспільства відображається у його ставленні до природи. Відповідно, якщо люди експлуатують одне одного, то і довкілля жаліти не стануть. Букчин пропонує новий комунальний устрій, що звільнить людей від капіталізму, а природу – від самих людей. Натомість, на думку веган-анархістів, звільнення природи має стосуватися також і звільнення тварин, яких люди експлуатують, вбивають і, зрештою, поїдають. Брайан Домінік у статті «Звільнення тварин та соціальна революція» пише: «Я веган, тому що співчуваю тваринам. Я анархіст, тому що так само співчуваю людям. Я маю безкомпромісний підхід до звільнення людей і тварин. Цілковита свобода для всіх». Іншою помітною течією зеленого анархізму є примітивісти. Вони вважають, що людство здійснило велику помилку, залишивши мисливсько-збиральний спосіб життя. А історики брешуть, ніби цивілізація стала благом. Лишається тільки повернутися до золотого віку. А от агроанархісти не настільки радикальні і пропонують всього лише відмовитися від індустріальної революції і знову жити аграрними общинами. По суті, це є варіантом анархопримітивізму. Найвідомішим адептом напряму є Теодор Качинський, більш відомий як Унабомбер.
Перспективний вчений, який відмовився від кар'єри та переїхав жити до лісу, звідки протягом багатьох років надсилав поштою вибухівку бізнесменам та науковцям. За це він сидів у в'язниці до 10 червня 23-го року, дня своєї смерті. Інші напрями анархізму зосередились на гендерних та тілесних питаннях. Як, наприклад, анархофемінізм, чия назва з англійською пишеться з використанням фемінітиву, тобто анарха замість анархо. Цей рух пов'язує звільнення жінок від примусу патріархату зі звільненням усіх людей від примусу держави, а інколи й капіталізму. Аналогічно, квір-анархізм виступає за гендерну та сексуальну свободу, руйнацію стереотипів щодо небінарних осіб, а також переосмислення інституту шлюбу та родини. Як і анархофемінізм, він може комбінуватися з різними течіями класичного анархізму і схилятися у лівий або правий бік. А як щодо того, щоб наблизитися до природи, жити вільними спільнотами і ходити оголеними? Так, анархонатуризм пропонує приблизно це. Зараз він не надто поширений, а от у Європі початку минулого століття було таке. Хто-хто, а анархо-трансгуманісти не схвалюють наближення до природи. Адже вважають, що природу треба подолати. І найперше – в самому людському тілі. Адже справжня свобода не лише економічна, політична або сексуальна, а й біологічна. Саме тому анархо-трансгуманісти не лише критикують примус держави та нав'язану мораль, а й саму концепцію людини як біологічного виду. І часто виступають проти людиноцентризму. Відповідно, вони схвально ставляться до оцифрування людської свідомості або покращення людського тіла імплантами. Геть диктатуру генів! Здебільшого анархізм та різні форми націоналізму – несумісні речі, а до церкви у більшості анархістів ставлення дуже критичне. Але не можна не згадати про декілька прикладів поєднання анархізму з етнічними та релігійними ідеями. Наприклад, націонал-анархізм, що виступає за розвиток націй, але не у формі централізованої держави, а з використанням анархічних федерацій. Націонал-анархістів не люблять інші анархісти, а дослідник Спенсер Саншайн навіть вважає їх латентними фашистами, адже серед них поширені расизм і білий шовінізм. Анархо-індепендентизм, або ж незалежницький анархізм. Дещо нагадує націонал-анархізм, але на відміну від нього виступає за національне звільнення від сторонньої держави. Найяскравіший приклад – каталонські анархісти, які виступають за незалежність Каталонії, що дасть їм змогу реалізувати свої анархічні ідеї. Цим вони нагадують постколоніальний анархізм. А вже під маркою постколоніального анархізму ховається дуже багато різних видів анархізму, що розвинулися в Азії, Африці та Латинській Америці. І часто позичають місцеві традиції, що нагадують класичний анархізм. Вони виступають проти європоцентризму і пов'язують анархізм зі звільненням від колоніальних пережитків. Те саме стосується і релігійного анархізму, який поєднує догмати певних релігій із принципами анархії. Найчастіше говорять про християнський анархізм, чому посприяла велика кількість сект у християнстві, особливо протестантизмі. Натомість буддийський чи ісламський анархізм є радше гіпотетичними явищами, адже ми не знайшли про них доказів вагоміших за інтернет-меми. У сучасному світі завдяки глобалізації та появі інтернету з'явилося ще декілька анархічних рухів, які ми не змогли приєднати до жодної попередньої категорії. І найцікавішим, мабуть, є криптоанархізм, який пропонує досягнення особистої свободи завдяки сучасним технологіям – інтернету, шифруванню і криптовалютам. Саме цифровий світ допоможе підірвати могутність держави і класичної економіки. Цікаво, як криптоанархісти ставляться до нейромереж та штучного інтелекту. Напишіть у коментарях, а також не забудьте переглянути наше попереднє відео, в якому я розповідала про зв'язок політики і штучного інтелекту. Проте не всі хочуть перевернути світ за допомогою інтернету. Дехто просто хоче безкоштовно дивитися серіали і качати з торрентів ігри. Так званий інфоанархізм точно не є політичною ідеологією, але ще раз демонструє різноманіття сучасних течій анархізму, які потрохи перетікають у субкультури.
Саме так з'явилися анархопанки. Вони є не лише любителями панку, а й ширшою частиною антифаруху, до якого зараз належить чимало інших анархістів. Анархопанки переважно є прибічниками лівих течій – анархокомунізму, синдикалізму та колективізму. Практикують громадську непокору і пропаганду дією. Пік активності анархопанку випав на 70-ті та 90-ті роки, після чого він занепав разом із самим панком. Разом з тим, під час академічної дискусії у 90-х з'явилося поняття «лайфстайл анархістів». Так називали тих анархістів, які цікавляться лише особистою свободою і не переймаються корінними змінами у суспільстві, тобто не сприяють спільній справі анархізму. Анархісти дуже люблять саме організацію. Ми не анархісти, але дуже любимо вашу активність. Тому, будь ласка, поширюйте наше відео серед друзів та знайомих. Ставте ваші вподобайки та пишіть нам коментарі. Якщо для когось анархізм став стилем життя, то для декого – джерелом теоретичного натхнення. Пост-анархізмом називають використання концепцій та аргументів класичних анархістів у сучасній соціальній критиці. Назву цьому напряму дав американський есеїст Хакім Бей у своїй статті «Пост-анархічна анархія». Також він розробив ідею тимчасової автономної зони. Такі зони можуть бути сезонними або постійним табором, кварталом у місті або ж музичним фестивалем, на якому втілюються анархічні ідеї. А ще Хакім Бей любив піратів. Пост-анархізм не варто плутати з пост-лівим анархізмом. Вперше про який згадав публіцист Боб Блек у своїй книжці «Анархія після лівацтва». Пост-лівий анархізм – неоднорідне явище, яке виникло на кризу лівих ідей після розпаду СРСР і бажання анархістів переосмислити власні ідеї. Як пише Джейсон Маквін, «Лівацтво мертве, хай живе анархія». Сподіваємося, що попри всі відмінності у напрямах анархізму, ви побачили, що їх об'єднує найголовніша річ. А саме прагнення до свободи та вільного вибору способу життя. Засоби досягнення цього ідеалу можуть бути різними. Поодинці або ж колективно, мирними шляхами та войовничими. Анархічне прагнення політичної та економічної свободи може поєднуватися з пошуком своєї гендерної чи національної ідентичності. З релігійними догмами та складними філософськими концепціями. Всього ми нарахували 30 напрямів анархізму, але це, звісно, умовність. Проте ви запитаєте, Альона, які 30? Одного не вистачає. Так, під кінець ми залишили так званий анархізм без прикметників. Це ідея про те, що усі конфлікти та відмінності між різними течіями анархізму відвертають увагу від головної мети – подолання примусу, ієрархії та держави, і лише роз'єднує анархістів. Ще наприкінці 19 століття іспанець Рікардо Мелла закликав до появи чистого та простого анархізму без жодних приставок. Анархізм без прикметників можна назвати анархізмом у квадраті, адже він виступає не лише за людську свободу, а й за свободу всередині самого анархізму. Що ж, а тепер настав час для особливого подарунку. Короткої розповіді про дивні, гіпотетичні і взагалі неможливі види анархізму, від повного розуміння яких можна поїхати дахом. Анархомонархізм. Якщо коротко, то це монархія без держави, у якій король чи королева виступає гарантом анархії. Править, але не керує. Існує збірка есеїв під такою назвою, але, судячи з опису, вона взагалі не про те. Якщо ви анархомонархіст, будь ласка, напишіть нам про свої ідеї і ми закріпимо їх у коментарях. Будемо вдячні. Анархофашизм. Ми вже згадували про те, що націонал анархістів – дехто вважає фашистами під прикриттям. Що ж, Джонас Нільсон вирішив не прикриватися і прямо назвав свою книжку «Анархофашизм. Переродження природи». Як він пише на самому початку, концепція анархофашизму народилася, коли я писав свою кваліфікаційну роботу з політології під назвою «Лібертаріанство зустрічає авторитаризм, союз фашизму та анархії». Без коментарів. Анархо-сатанізм. Звісно, деякі анархісти вважають себе сатаністами, але цього, як на нас, мало для появи окремого напряму. Анархо-тоталітаризм.
Як не дивно, в Амазоні є книжка, що містить і таку фразу у своїй назві. Анархо-тоталітарна природа радикального енвайроменталізму. Сподіваємося, що це лише метафора. Та хто знає. На цьому ми завершуємо наше дещо експериментальне відео. Якщо у вас є зауваження та уточнення щодо анархізму, сміливо пишіть їх у коментарях, адже ми теж можемо помилятися. Також не забувайте написати, про які ще політичні ідеології, явища чи проблеми ви хотіли б почути у наступних відео. До зустрічі, неполітичні!